Галасюк, народний депутат України від радикальної партії Олега Ляшка. Пане Вікторе, доброго ранку. Доброго ранку. Вітаю вас. Отже, з приводу роботи Верховної Ради, давайте про те, що відбувалося напередодні. Проголосували у першому читанні за антикорупційний суд. Утім, досить багато ваших колег говорять про те, що буде подано неймовірно велика кількість правок до другого читання. Розглядатимуть теж довго, а потім проголосують чи не проголосують – теж питання. Ви знаєте, навіщо потрібен взагалі закон про антикорупційний суд? Мабуть, для подолання корупції. Якщо говорити не про процес, а про результат, про досягнення реальних позитивних наслідків в цій сфері, то потрібен комплекс заходів. Це те, що пропонує команда радикальної партії. Ми абсолютно переконані, що потрібна нова виборча система. Адже ми розуміємо, що, як кажуть, риба гниє з голови. Тому треба ввести відкриті списки і за ними проводити вибори. Треба, наша пропозиція полягає в тому, щоб повністю замінити суддів і прокурорів в Україні. Тому що, ви подивіться, президент запропонував так звану судову реформу, яка вже ніби на сьогодні реалізується. Ми бачимо з вами ці результати. Суди не стали більш справедливими, і ми вважаємо, що треба повністю поміняти всіх існуючих суддів і прокурорів. Це абсолютно реально, тому що в Україні 7 тисяч суддів, 11 тисяч прокурорів. Коли нам кажуть, що неможливо це зробити не за рік, не за два, ми кажемо, подивіться на президента Ердогана, який 23 тисячі суддів, прокурорів, чиновників поміняв за один день. Тобто потрібна політична воля і розуміння того, що це треба робити. Більш того, треба прийняти закон про тимчасові слідчі комісії, співавтором якого теж є Олег Ляшко. Тобто він вже лежить в парламенті з 2014 року. Вдумайтесь, це механізм, який дозволить парламенту реально контролювати діяльність виконавчої гілки влади і взагалі забезпечувати ефективно свої повноваження. Крім того, знаходиться в парламенті законопроект про імпічмент президенту. Тобто має бути чіткі правила, які передбачають відповідальність вищих посадових осіб. Ну і наразі головний фактор боротьби з корупцією, ми абсолютно переконані, що це не створення багатьох нових там якихось антикорупційних органів, а це подолання бідності в країні. Так, для цього потрібно відродити українську промисловість, підвищити реальний рівень заробітної платні. Тому що коли середня заробітна платня в країні менше 150 доларів за вирахуванням податків, то яке може бути подолання Пане корупції? Вікторе, я хотілося б повернутися до антикорупційного суду. Радикальна партія неодноразово заявляла, що не голосуватиме за цей закон. Зокрема, я процитую пана Мосійчука від 7 березня минулого року. Дослівно, фракція Радикальної партії не підтримує створення антикорупційного суду, антикорупційної тюрми, антикорупційних шкарпеток і так далі. Але все ж таки, я так розумію, що вчора ви голосували за. Це саме те, на чому я наголошую, що безумовно ми будемо подавати поправки і ми будемо вимагати комплексного підходу. Закон про ТСК, закон про імпічмент президенту і зміни до Конституції, які запровадять реальну, а не уявну судову систему. Тому що головний показник успіху судової системи – це те, що кожен громадянин почуває себе захищеним, неважливо від того, скільки він має коштів, неважливо від того, з якого він регіону України чи якого він віку. І головне – це скільки інвестицій приходить в країну. Тому що, якщо ми подивимося сьогодні, то Україна все ще інвестиційна пустеля. І це багато в чому через неефективність судової гілки влади. Тому, дійсно, я абсолютно особисто переконаний, що правильний шлях – це не створення, там, скажімо, окремо антикорупційних, там, транспортних і якихось там інших судів, а створення міцної, єдиної судової системи України, яка забезпечить справедливість в країні. Ну, власне, на вчорашнє голосування в Верховній Раді відреагував і глава держави. Запуск антикорупційного суду завершить створення всієї антикорупційної інфраструктури, і про це заявив президент України Петро Порошенко під час засідання Ради нацбезпеки і оборони. Вважаю, що закон має бути остаточно ухвалений весною. До речі, вона вже прийшла. Так, прийшла, і прошу дивитися не у вікно на погоду, а в календарне число. І з запуском Вищого антикорупційного суду планую якнайшвидше завершити створення нової державної антикорупційної інфраструктури, як правоохоронних, так і судових органів. Пан Вікторе, ну весна – це таке розтягнуте в часі поняття. Я ще раз повторю, ваші колеги не в ефірах, в кулуарах говорять часто про те, що на другому читанні за антикорупційний суд голосів не вистачить, тому що сам собі, ну грубо кажучи, могилу рити ніхто не буде.
Я, по-перше, хочу сказати знову, потрібна не імітація, потрібна не популізм, не пусті заяви, назва закону. Да? Це має бути якісний закон і потрібне повне перезавантаження судової системи. Які поправки України. Ви будете подавати? У нас є фахові юристи, і Юскова, і Купрієнка, і інші, вони вже працюють над таким пакетом поправок, але я ще раз наголошую, що, розумієте, не можна зводити на манівці, не можна казати, що оце буде антикорупційний суд, це буде панацея. Слухайте, де кожному громадянину знайти справедливість, де інвестору і українському, і закордонному, в якого забирають активи, знайти справедливість. Це не буде стосуватися антикорупційного суду жодним чином. Це стосується розвитку економіки, це стосується захисту прав власності. І ці питання, які є не менш важливі, ніж боротьба з корупцією. Бо ще раз, реальна корупція в країні можна подолати, лише подолавши бідність. Тому що тільки подолання бідності – це одночасно ліки від імміграції, від корупції, від залежності від кредитів МВФ, від того всього, чого нам треба позбутися. Я все ж таки, чесно кажучи, загальний базис вашої позиції я не розумію. Пан Ляшко заявляє, що ми не будемо голосувати за антикорупційний суд. Це призведе лише до того, що вирішувати питання будуть за вищими ставками. Ви зараз говорите, ну ні, будемо, але з поправками. Так тоді поясніть, які це поправки. Ви, можливо, не будуть взагалі на нівець створення антикорупційного суду? Чи це буде, знаєте, я не знаю, така собі... структура, яка не вирішуватиме жодні судові справи. Ну, тому що, чесно, я не розумію, коли кажуть, що не будемо, а ви кажете, що будемо, але от якось отак з поправками. Я ще раз підкреслюю, що ми вважаємо, що антикорупційний суд не є панацеєю і не є тим, чим його намагаються подати. Ми вважаємо, що потрібно забезпечити повну заміну суддівського і прокурорського корпусу в Україні. І тільки це дасть повне відновлення законності в країні. І тільки це дозволить реально подолати корупцію, захистити власність і поставити Україну на шлях економічного розвитку і добробуту. Давайте ми трошки додамо інформації. Вищий антикорупційний суд розглядатиме злочини, які кримінальний кодекс відносить до корупційних. Незаконне збагачення, підкуп, розтрата коштів, зловживання службовим становищем тощо. Збитки від них мають перевищувати 500 прожиткових мінімумів. Зараз це 85 тисяч гривень. Кримінальну справу вестиме колегія з трьох суддів. До кандидатів висуватимуть особливі вимоги. Так, претенденти повинні мати 5-річний стаж роботи суддею чи 7-річний адвокатом або правником-науковцем. А ще досвід антикорупційної практики в міжнародних організаціях. Натомість не зможуть стати антикорупційними суддями співробітники правоохоронних, у тому числі і антикорупційних органів, політики чи депутати. Не допустять до конкурсу осіб, викритих у корупційних правопорушеннях. Суддів призначатиме Вища кваліфікаційна комісія за підсумками конкурсу і іспитів. Перед тим їхню доброчесність оцінить Рада міжнародних експертів. Утім, її негативний висновок не означатиме автоматичного відхилення кандидата, кваліфікаційна комісія все одно зможе за нього проголосувати. Суддям антикорупційного суду нададуть додаткові гарантії безпеки. Натомість вони погоджуються на посилений контроль, у тому числі і регулярні тести на поліграфі. Пане Вікторе, давайте про все по порядку. З приводу вимог до суддів, досить таки вони серйозні, і багато хто говорить про те, ну, здавалось би, надзвичайно просте запитання, але чи знайдуться в Україні такі претенденти, які будуть відповідати всім тим критеріям, які ми щойно озвучили? Знаєте, я думаю, що в Україні дуже багато порядних людей, людей фахових, людей експертних і мотивованих в тому, знаєте, щоб Україна була успішна. Порядна людина не професія, пане Вікторе. Але це необхідна умова для судді, зокрема, високі моральні якості, порядність, бо ми розуміємо, що таке суддя. До речі, не випадково в деяких країнах, в тому числі в Сполучених Штатах Америки, працює інститут окружних суддів, окружних прокурорів, і наразі це те, що радикальна партія пропонує запровадити в Україні. Для того, щоб суддів і прокурорів формувались, вони, знаєте, не десь, невідомо в який спосіб, кум, сват, брат розставили по посадах, потім дали їм недоторканність, і вони працюють. А для того, щоб люди, які живуть, які стикаються щодня з цими випадками несправедливості, беззаконня і так далі, щоб вони могли безпосередньо виявляти своє право, встановлювати систему правосуддя в Україні. Тому ми вважаємо, що сьогодні нам кажуть, що це неможливо, слухайте, ви популісти, такого ніколи не буде, ніколи не будуть помінені всі судді і прокурори, ніколи не перейде Україна на цю систему окружних суддів і прокурорів. Але наша команда переконана, що це є реальний механізм відновлення
правосуддя, законності в Україні, захисту інтересів українців. Ну, власне, на день четверга у парламенті покладали надзвичайно великі надії. Зокрема, говорили і про голосування за нового очільника НБУ, та руки не дійшли. Чому? У кулуарах парламенту обговорюють тему зриву голосування за призначення нового керівника Нацбанку через торги між партнерами по коаліції блоком Порошенка і Народним фронтом. Зокрема, фронтовики нібито наполягали в обмін на підтримку кандидатури Якова Смолія на чолі Нацбанку отримати підтримку БПП під час призначення Людмили Денисової омбудсменом. Публічно в існуванні таких домовленостей депутати фракції коаліції не зізналися, але образливими словами на адресу партнерів дружно обмінялися. Наскільки мені відомо, Народний фронт каже, що нам треба все це об'єднати, всі кадрові питання, якось в одному блоці і так далі, і так далі. Я вважаю, що держава потребує легітимного голову Нацбанку, і не треба це все зв'язувати одне з іншим. І Гонтареву могли сьогодні заслухати, незважаючи на сніг 1 березня і на початок весни, і Смолія ми могли призначити. Пане Вікторе, чи відомо вам про якісь такі домовленості? Я розумію, що ви в опозиції, але тим не менше. Ми не знаємо, які там договорняки у влади. У нас немає жодних договорняків. Фракція Радикальної партії заслухала претендента на голову Національного банку Якова Смолія ще кілька тижнів тому. Ми провели 1,5 години, причому в прямому ефірі центральних каналів, обговорюючи питання монетарної політики. Відповідь Якова Смолія на наші запитання нас повністю не задовольнили, тому що він абсолютно підтвердив, що він планує продовжувати ту монетарну політику, яку здійснювала Гонтарева, її команда, але наразі він сам є частиною цієї команди. Нас ця політика, так як і всіх українців, категорично не влаштовує. Тому що подивіться, що роблять. Підвищують облікову ставку Нацбанка. Да? Вчора, до речі, підвищили ще на 1% до 17%. Що це означає? Це означає дорожчі кредити, це означає нижча конкурентна здатність української продукції, менше грошей у підприємств на модернізацію виробництва і на заробітну платню. Вони вивільняють місце для імпортних товарів в Україні. Вони заморожують українську економіку. Національний банк має величезну владу в країні. Просто величезну владу, може навіть і не меншу, ніж уряд. Але куди вони її спрямовують? Для нас принципово важливим є прийняття змін до Конституції України, які змінять завдання Нацбанку. Сьогодні Нацбанк опікується лише фінансовою стабільністю. Подивіться як. Вони не можуть реально контролювати інфляцію. Чому? Тому що неправильне встановлене завдання. Федеральна резервна система США опікується 4 питаннями. Фінансова стабільність, сприяння економічному зростанню, доступні кредити і подолання безробіття. Ми з Олегом Ляшком і понад 170 народних депутатів запропонували зміни до Конституції України, щоб поставити завдання ті самі Національному банку України. Не може Нацбанк діяти всупереч національним економічним інтересам, послаблювати промисловість і казати, що бореться з інфляцією. Що вони кажуть? Вони кажуть, що вони борються з інфляцією, але це все одно, що людину, в якої температура за 40, замість того, щоб її лікувати і рятувати, вони її саджають в холодильник і кажуть, ми тебе зіб'ємо жар, в тебе буде нормальна температура. Ну, тільки людина після цього може загинути. Вони підсаджують країну на голку Міжнародного валютного фонду. Вони роблять українців біднішими через знецінення гривні. Подивіться на обмінники, подивіться на ціни на пальне. І це відбувається роками. Чому? Тому що змінити ситуацію можна лише піднявши українську промисловість, збільшивши виробництво, здешевивши, а не здорожчуючи кредити і створюючи нові робочі місця. Національний банк має цьому сприяти, а не заважати. Тому в цьому наша принципова позиція. Нема сенсу міняти виконавців, якщо політика буде залишатись тією самою. Давайте ми за радикальну зміну монетарної політики. Почуємо нині чинну голову Нацбанку. Неприпустимим перенесення голосування парламенту за відставку голови НБУ і призначення нового керівника Нацбанку назвала його чинна очільниця Валерія Гонтарева. Вона наголосила, що питання про кандидатуру наступника не стоїть, проте вона й досі не впевнена у тому, що її зможуть звільнити 15 березня, на коли перенесено голосування. Цитую, було рішення про пакетне голосування, а ми опинилися в заручниках цього нескінченного пакетного голосування. Якщо б ці обіцянки були вперше, можна би було б ще до цього ставитися спокійно. Але так, як це триває нескінченно, я не можу ніде працювати, я не можу нічим займатися. Я навіть вважаю, що відносно мене, як громадянина нашої країни, це неприпустимо. Кінець цитати. Пане Вікторе, чи правильно я вас зрозуміла, що в будь-якому разі, навіть якби голосування відбулося напередодні, ви б не голосували за кандидатуру Якова Смолія? Да, ми не підтримуємо.
Маєте тоді, значить, альтернативний варіант, якщо когось не підтримуєте, знаєте, кого б, можливо, підтримали? Самі б очолені? Це прерогатива президента вносити кандидатуру. І знов-таки, питання вже виконавця, воно є похідним від тієї політики, яка буде проводитись. Якщо діяти під диктовкою МВФ, да, якщо перетворювати далі Україну на фінансову пустелю, робити дорожчими кредити, да, запускати такі схеми, як робить Національний банк, депозитні сертифікати, так звані, афера по вимиванню десятків мільярдів з вітчизняної економіки, да, то вони знаходять слухняного виконавця. Якщо потрібна реальна монетарна політика, то я думаю, що знайдуться в Україні експерти, які зможуть обійняти цю без посаду. Без МВФ, без підтримки і без чергової програми Україна може далі розвивати свою економіку і мати фінансову стабільність? Я думаю, що Україна має перейти в режим фінансової автономії. Для цього перекрити контрабанду на митниці. Це мільярди додаткових надходжень. Для цього провести детінізацію економіки, яка наразі розпочата. Це мільярди для економічного розвитку. Встановити дуже потужні інвестиційні стимули. Через індустріальні парки, через дешевші кредити, експортно-кредитне агентство, через безкоштовне приєднання до інженерних мереж, зняти бар'єр на вхід в економіку. Через «Купуй українське, плати українцям», дати стимули для українських виробників. Все це в комплексі нам дозволить не тільки не брати кредити МВФ, а повернути їх. Ви подивіться, Туреччина понад 40 років була позичальником Міжнародного валютного фонду. З приходом Ердогану вони за 10 років віддали всі кредити МВФ, які набирали 40 років. І в 13-му році Ердоган сказав, Туреччина сказала, що ми самі готові дати Міжнародному валютному фонду 5 мільярдів доларів першого траншу. Тобто потужна країна, така, яка є наша, потужна інтелектом, потужна природними ресурсами, потужна промисловість, яку ми все ще маємо, ми можемо не тільки бути успішними, процвітати і самі допомагати нашим країнам-сусідам, а не так, як зараз. Побиратися по світу і казати, що нам, щоб вони нам ззовні розповідали, що нам робити з мовою, що нам робити з землею, що нам робити з лісом-кругляком. Слухайте, хто нам буде розповідати з-за кордону, що нам робити з нашими національними ресурсами? Почули вас, пане Вікторе, але давайте не лише про роботу Верховної Ради, а й про ті слова, які лунають в її стінах, тому що черговий рейтинг чесності публічних виступів українських політиків оприлюднив моніторинговий проєкт VoxCheck. Згідно з результатами дослідження, найменше правди у своїх заявах в січні сказав Вадим Рабінович. З 35 зібраних цитат лише одна виявилася правдивою. На другому місці рейтингу лідер Опоблоку Юрій Бойко, а третє місце дісталося його колезі Олександру Вілкулу. Міхеїл Саакашвілі отримав четвертий результат. У своїх виступах він сказав 33% правди, але майже в половині випадків брехав. Правдорубами січня стали Володимир Гройсман та Петро Порошенко. 60 і 53% правди у виступах відповідно. Але це, за твердженням проєкту, пояснюється тим, що прем'єр і президент зазвичай оперують фактами і опираються на офіційну статистику. На третьому місці правдорубів сер Анатолій Гриценко. Проте маніпуляцій у його виступах експерти нарахували більше, ніж правди. Лідер парламентських радикалів Олег Ляшко майже в однаковій мірі маніпулював фактами і говорив правду. От цікаво, Олег Ляшко в однаковій мірі маніпулював фактами і говорив правду. Прокоментуйте. Знаєте, ну, по-перше, треба довіряти не рейтингам карманних конторок, які захищають на постійній основі там Гонтареву. Да? Ви подивіться взагалі на інформаційні політику і аналітичні дослідження ці. Да? Я навіть не хочу це коментувати. Я думаю, що треба дивитись на справи. А якщо ви піднімете ті законопроекти, які ініційовані за цю каденцію Верховною Радою, і ті, які прийняті, то ви побачите, що за ефективністю законодавчої діяльності Олег Ляшко номер один в парламенті. І ті законодавчі ініціативи, які ми провели, то це є магістральні такі каміння, фундамент економічного розквиту України. Більш за кількістю чи за тим, які були ухвалені закони? І за кількістю, і за якістю. Ну, знаєте, законодавчий інвестиційні... спам – це не завжди йде на користь. Законодавчий спам, закон про експорт лісу-кругляка, металургійний закон, який зберіг фактично цілу галузь в Україні, закон про енергосервісні контракти, який дозволяє Україні відмовитись від мільярдного імпорту кубометрів газу, з встановлення податкових стимулів, які дозволять Україні з 2021 року стати енергетично повністю незалежною і не імпортувати газ за кордону, з створення експортно-кредитного агентства, яке втричі в чотири рази здешевить кредити для українських виробників, розстрочка імпортного ПДВ на виробниче обладнання для всієї промисловості на 2 роки. Я можу продовжувати цей перелік дуже довго. Тобто покажіть, хто ще за 25 років в парламенті ініціював такі законопроекти і домігся їх прийняття. Так. А ще, будучи перебуваючи в опозиції, маючи лише 20 депутатів. Тому я
думаю, що треба всім українцям дивитися на реальні справи. Угу. І оце є краща оцінка. Я лише нагадаю нашим глядачам, що у нас у гостях Віктор Галасюк, народний депутат Радикальної партії і голова Комітету Верховної Ради України з питань промислової політики та підприємництва. Отже, людина досить фахова. Ви згадали зараз про газ. Ми знаємо, що є рішення Стокгольмського арбітражу. Поговоримо зараз про це. Україна домагатиметься арешту іноземних активів Росії, якщо «Газпром» не буде виконувати рішення Стокгольмського арбітражу. Про це у себе у Твіттері написав міністр закордонних справ Павло Клімкін. За його словами, «Газпром» опустився до рівня наперсточників. Не виконує рішення Стокгольмського арбітражу, а тепер ще й знижує тиск у трубі, будучи нездатним виконувати свої зобов'язання. Але ми їх дістанемо, їхні активи в Європі усім давно відомі, написав керівник українського зовнішньополітичного відомства. Пан Віктор, ось ця перемога Нафтогазу, вона певним чином вплине взагалі на життя пересічного українця? Вона, безумовно, має вплинути позитивно на життя українців. Чому? Тому що це величезні кошти, які фактично Україна виграла в суді. Вони поповнять ресурси, і, по суті, не треба буде йти з простягнутою рукою за черговим кредитом МВФ. Тобто, уявіть собі, 2,6 мільярди доларів США Україна отримує. Да? Тобто, це значить, що більше міцності для української гривні, це значить більше запасів, взагалі резервів для української економіки. Але головне, як тепер ці кошти використати. Вчора наша команда Радикальної партії, ми запропонували використати значну частину цих коштів на проведення енергомодернізації країни. Бо подивіться, що сьогодні відбувається. В бюджеті цього року понад 70 мільярдів гривень на субсидії, які не вирішують проблему енергозалежності. Вони лише перекладають проблему з однієї кишені в іншу. Да? Наші з вами кошти платників податків просто перерозподіляються між енергетичними олігархами. Але для того, щоб цього не відбувалося, треба інвестувати в енергомодернізацію. Туди сьогодні вкладається менше мільярду на рік. Тобто, уявіть, субсидії 70 мільярдів, консервація бідності, енергозалежності. Реальне вирішення проблеми – 1 мільярд. Це треба виправляти, і саме тому ми ініціювали в парламенті законопроект, вимагаємо його невідкладного розгляду, щоб як мінімум 10% від коштів субсидій спрямовувалися на енергомодернізацію. Більш того, перемога в Стокгольмському арбітражі, вона суттєво цьому допоможе, бо тепер є ресурси, тепер ніхто не може сказати, що немає коштів, да, треба міняти вікна, двері, утеплювати стіни, міняти котли в бюджетних установах, в теплокомунтраси і так далі. Тобто для того, щоб забезпечити мінімізацію втрат енергоносіїв. Це дозволить знизити тарифи. Тому що це принципово важливо. Коли є можливості для зниження тарифів, слухати те, що каже МВФ, що їх треба підвищувати, слухати, ну це просто дурня. Треба робити масштабну енергомодернізацію з одного боку, з іншого боку збільшувати видобуток власного газу. І, до речі, я тільки що казав про цю поправку, яку ми з Олегом Ляшком провели, поправку до податкового законодавства. На цей рік вона вже починає діяти. Це податкові стимули для тих, хто видобуває газ в Україні, для нових свердловин ми більш ніж двічі знизили податкове навантаження. Це значить, що вже 2021 року Україна повністю відмовиться від імпорту газу, неважливо звідки. Тепер ми самі зможемо експортувати газ за кордон. Так от ми вважаємо, що треба відв'язуватися в ціні від імпортного паритету так званого. Ціна на газ має визначатися економічно обґрунтовано. Це дозволить її знизити через енергомодернізацію, через збільшення власного газовидобутку. Але в це треба інвестувати кошти сьогодні, коли вони є, а не потім ходити і знову побиратися МВФ, щоб повернути старі борги. Ну дивіться, пане Вікторе, з приводу коштів від Газпрому, перш ніж думати про те, як їх витратити, треба їх спершу отримати. І перемога України в Стокгольмському арбітражі у справі проти «Газпрому» ще не гарантує, що Росія сплатить гроші за вироком суду. Таку думку в ефірі вечірнього прайму висловив журналіст Дмитро Гордон. Росія вийде з організації, хлопне дверью. В общем, це принципіально важливий політичний вопрос. Тобто політично Україна вже виграла. А финансово выиграет ли, я очень сомневаюсь. 10% что да, 90% что забрать ничего у России не удастся. Мое мнение. А Россия не привыкла отдавать, Россия привыкла сама забирать. Такий пессимизм разделяете? Я думаю, що і українська дипломатія, і наші міжнародні партнери докладуть всіх зусиль для того, щоб міжнародне право і судові рішення додержувалися, для того, щоб всі зобов'язання Росії перед Україною були виконані. Я вважаю, що це є принципово важливим і з економічної, і з політичної, навіть з геополітичної точки зору. З приводу співпраці з «Газпромом», як гадаєте, ну, за рішенням суду ми маємо купувати 4-5 мільярдів кубометрів газу, якщо я не помиляюсь. Росія напередодні відмовилася від продавати нам газ. Вони мотивували це тим, що нібито немає додаткової угоди. І гроші ті, які були перераховані за рішенням арбітражу з української сторони, вони нам повернули.
Я розумію, що з політичної точки зору досить дивно виглядає, коли Україна-агресор окупувати енергоресурси. Але з точки зору права ми маємо це робити і зобов'язані це робити. От ваш прогноз. Як ми в поточному році будемо співпрацювати з «Газпромом», як би було би правильно робити? Я думаю, що на це питання мають відповідати українські дипломати, да, і українські, це питання полягає в цій сфері, а я абсолютно переконаний, що нам сьогодні не можна зволікати жодного дня в тому, щоб здобути реальну енергонезалежність, тому що 26 років сиділи на цій залежності з-за кордону, і, по суті, це було фактором політичного впливу. Сьогодні в нас є шанс і є життєва необхідність позбутися цього фактору. Україна взагалі не повинна імпортувати газ за кордону. Звідки б це не було? Тому що в нас є достатні поклади власних корисних копалин, тому що ми створили такі умови. І не лише команда Радикальної партії, а це підтримали інші політичні сили в парламенті щодо української енергонезалежності, в тому числі вчора прийняли ще кілька законів на це спрямовані. Тому це принципове питання. Максимум з 2021 року взагалі відмовитися від імпорту газу. Це дозволить поліпшити торгівельний баланс, це дозволить зменшити знов-таки тиск на золотовалютні резерви. І це дозволить взагалі перейти в нормальний режим роботи. Слухайте, ну як може така багата країна, як Україна, постійно сидіти на імпорті? Тобто, наприклад, у нас при однаковій площі лісів з Польщею, да, Польща заробляє 28 мільярдів на своїй лісогосподарській галузі, а Україна 2,5. Це про що говорить? Що ми свої ресурси не використовуємо навіть на 10%. І так візьміть будь-які інші галузі. Українське вугілля, маємо своє, імпортують за кордоном. Да? Українські машинобудівники виробляють вагони, трамваї і так далі. Вони тягнуть то з Польщі, то з Німеччини, то звідки. Тобто треба просто міняти взагалі ментальність і підходи українського уряду і влади, і треба поважати власного виробника, власну економіку і плекати її. Тоді буде незалежність. Дякую вам, пане Вікторе. Віктор Галасюк, народний депутат України від Радикальної партії Олега Ляшка, голова Комітету Верховної Ради України з питань промислової політики та підприємництва, був гостем цієї частини ефіру.